Дослідження соціологи проводили за допомогою мережі інтернет, опитували мешканців усіх областей України. Тож ці дані є відображенням загальних настроїв українців, кажуть соціологи. Ми зібрали більше 2000 респондентів зі всіх куточків України і за допомогою математичних методів створили таку вибіркову модель, яка відтворює все українське населення згідно до даних Державної служби статистики України. Тема дослідження – коронавірус. Перше питання в анкеті – наскільки це захворювання небезпечне для України? Ми бачимо, що 90%, тобто 9 з 10 учасників цього дослідження, відповіли, що він є небезпечним. Приблизно 10% – це є такі скептики, які вважають, що вірус не є небезпечним, які не бояться за власну судьбу і не в повній мірі там вважають за необхідно дотримуватися вимог карантину. Практично кожен другий з опитаних занепокоєний, що може або сам захворіти, або вірус торкнеться когось з рідних. При цьому багато людей кажуть про втрату частини доходів. Ми бачимо, що кожен другий опитаний, 50%, сказали, що внаслідок карантину їх доходи зменшилися. І ось тут відбувається такий конфлікт, коли люди переживають, відчувають страх та небезпеку, але разом з введенням карантину вони попадають в дуже такі нелегкі умови, коли в них знижуються доходи і їм повинно якось, можна сказати, виживати в цих умовах. Якщо ж говорити про сприйняття карантинних заходів, то майже всі опитані підтримали першу хвилю введення обмежень, коли закрили навчальні заклади та заборонили проведення масових заходів. А от рішення, які стосуються громадського транспорту та більш жорсткі заходи відповідальності за порушення карантину, до вподоби далеко не всім. В цілому люди підтримують. Половина точно підтримують, третина підтримують скоріше такі заходи. І є ось ті 10%, які кажуть про те, що не підтримують такі сурові заходи. Окрема тема – готовність лікарень. Щодня Міністерство охорони здоров'я звітує про зроблене для поліпшення стану медзакладів та їх оснащення технікою. Але побоювання щодо функціонування системи охорони здоров'я в українців все ж є. Тільки 15% кажуть, що вони в тій чи іншій мірі довіряють. А повністю довіряють 2%, 13% скоріше довіряють вітчизняній системі охорони здоров'я. І ось це є виклик для нашої держави, оскільки люди мало того, що переживають за власну судьбу та судьбу своїх близьких, так вони ще не відчувають захисту з боку держави, з боку системи охорони здоров'я. І це в них викликає додаткові страхи, додаткове занепокоєння. Втім, запевняють фахівці, впадати в паніку не варто. Треба за можливості залишатися вдома і частіше мити руки. Дмитро Злишевський, Дар'я Куплішенко, Віталій Подолян, ТВ5.